У Харківському військовому шпиталі перебувають 5 осіб з діагнозом COVID-19. 4 з них лежать в інфекційному відділенні в окремих боксах. Ще один пенсіонер Міноборони у відділенні невідкладної допомоги. Чоловікові за 80. Тому, за словами очільника шпиталю Юрія Подоляна, йому необхідна постійна увага лікарів. Усі пацієнти в задовільному стані, стверджують спеціалісти. Як повідомили в обласному лабцентрі, коронавірус виявили у 9 лікарів, які контактували з цими хворими. Проте самі медики такий діагноз заперечують. Головний лікар, з яким ми спілкувалися, він повідомляє, що він взагалі не розуміє, як таке, чому вони не вірять. Тому що вони кажуть, що до них надійшло, наприклад, 2 військових пенсіонера, які там отримались з гострими респіраторними захворюваннями. Вони з ними контактували виключно в костюмах, як вони повідомляють. Навіть якщо а в них знайшло воно підтвердження. Було терміново відібрано повторні проби, тому що з 9 пацієнтів жодного з пацієнтів, медпрацівників, жодного з них не було ніяких клінічних проявів. Ці контроль відправлений був на Київ. Наразі 18 працівників шпиталю перебувають у самоізоляції. З них 9 з ймовірним діагнозом. Решта контактували з ними. 5 чоловік підтвердження немає, тобто результат негативний. 2 чоловіка очікують сьогодні інформації після 14-ї години з лабораторії міста Запоріжжя. І 2 чоловіка, крім того, і всі пацієнти, які з підтвердженим, сьогодні теж результати відправляються на Київ для перевірки. Вікторія Бондаренко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».